Це хмельницький кінотеатр «Планета». Щодня тут демонструють стрічки українського та іноземного виробництва. Щотижня репертуар фільмів оновлюється. Кожен четвер у нас відновлюється репертуар і один-два прем'єрних фільми у нас заходять. Хмельничанка Віталіна Курманська відвідує кінотеатр «Планета», аби переглянути стрічки, які вийшли у прокат. Каже, чи не з дитинства пам'ятає саме цей кінотеатр. Було б непогано, якби цей кінотеатр не закривали і не приватизували, тому що він має дуже зручне розташування. І всередині великі кінозали зручні. І я ходила сюди ще дитиною, і тепер вже вожу свою дитину сюди. Хмельничани відвідують покази стрічок українського виробництва. Державні ж кінотеатри зацікавлені у показі вітчизняних фільмів не тільки ігрових, а й національно-патріотичного спрямування, каже Андрій Олесь. Та додає, такі фільми відвідують менше. Ми це здійснюємо залученням таких от кульпоходів, грубо говоря, кажучи радянською мовою. Але це та діяльність, яку не буде робити приватний кінотеатр. Не буду називати їх назви, але вони не будуть робити льготних показів. Та якщо у кінотеатрі «Планета» збираються глядачі, то у районах області подивитись фільм на великому екрані жителі не можуть через відсутність кінотеатрів. З 20 залишилось 9. Колишні державні кінотеатри стали приватними. У січні 2017 року припинилось фінансування з обласного бюджету кінотеатру «Планета». На сьогоднішній день можливо знято фінансування з розрахунку на те, щоб подивитися, рентабельний цей комунальний заклад обласної ради чи не рентабельний. Є ще комунальні, які треба сплачувати, а це надзвичайно складно. Якщо вони заробляють на заробітну плату і платять комунальні, то на розвиток самого кінотеатру «Планета» не залишається нічого. За словами Андрія Олеся, у планах все ж відновити мережу державних кінотеатрів на Хмельниччині. Держава планує через Держкіно України нову програму по відродженню комунальних підприємств саме на районних кінотеатрах. Тому що вони стоять без роботи, персонал звільнений, і самі ці будівлі руйнуються. Ми плануємо відновити мережу у Хмельницькій області. Аби державні кінотеатри функціонували та були рентабельними, окрім їхньої фінансової підтримки, працівники цих закладів мають заохочувати глядачів. Це означає абонементна, можливо, мережа або якісь інші форми співпраці з цими закладами виховними, освітніми і так далі, які повинен проводити кінотеатр з найменшого віку, з дитячими садочками. За суто символічну ціну або навіть безкоштовно продовжувати цей процес у школі, тому що вся українська література і вся українська історія і вся українська культура у нас сьогодні передана і може далі передаватися засобами кіно, кіномистецтва. Поки ж начальник обласного управління культури, національності, релігії та туризму Ірина Трунова запевняє, знищувати державні кінотеатри, зокрема «Планету», не будуть. Ми будемо подавати на розгляд депутатського корпусу програму розвитку кінофікації. І тоді вже будемо бачити, можливо, потрібно допомогти їм з фінансами в літній період. Можливо, можна 50% на 50%. Ну, одним словом, поки що гостро питання знищення кінотеатру «Планета» не стоїть. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.